наші любі глядачі, скоріше прокидайтеся, ми вже чекаємо на вас на нашій кухні. Недільний сніданок каже вам доброго ранку. З нами, як завжди, наш постійний майстер-шеф Аліса Баршевська. Аліса, що сьогодні готуємо? Доброго ранку і вам. Сьогодні з вами приготуємо гарячу закуску – тости. Як завжди, смачно, поживно, швидко і для всієї родини, так? Так, так, звичайно. А родини в нас сьогодні великі, помічників багато. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Ой, які дружні, вже прокинулися. І давайте розкажемо, як кого звати. Мене звати Вероніка. Мене звати Ніка. Мене звати Стас. А тебе як звати? Ісак, це твоя сестричка? Як її звати? Аня. Анюта, вона застидалася трошечки, засоромилася. Так, Анюта? От яка гарна дівчинка. Ще в нас одна така паняночка і юна. Як? Мене звати Сніжана. Альона. Мене зовут Наташа. Дуже приємно, я рада вас вітати. Ви вже готові з нами працювати? І ми вже чекаємо вас на нашій кухні. Отже, залишайтеся з нами у нас, як вдома. А ми на нашій кухні, помічники, готові. Сподіваюсь, що ви також. Нагадую, в ефірі недільний сніданок. І ми сьогодні готуємо тости, як завжди, смачно, швидко і весело. Так, діти? Готові допомагати їй робити все? А потім це все з'їмо, так? Добре, давайте, що робимо? Так, треба підготувати необхідні інгредієнти. Зараз я саму молодшу помічницю попрошу нам збити яйце. Тримайте виделочку і збивайте таке яйце, щоб змащувати тости. Далі, дівчатам, я дам завдання. Да, беріть по тосту одному ножами. Треба буде зрізати тоненьку таку кірочку, так, з чотирьох сторін. Добре? Так, тако зрізуйте обережно, тільки пальчики, дивіться, не поріжте, добре? Так, і підготовлені шматочки тостів складайте отако перед вами, добре? Так, будемо знати, що ви вже впоралися з роботою. Далі. Ісак, нам натре сир на крупну терку. Будь ласка, тримайте тако, натирайте. І дивіться, щоб руки не порізали. Так, вам я дам завдання натерти шинку на крупну терку. І самою дорослою помічницею ми підготуємо поки що помідори. Треба нарізати помідору брусочком. Зараз я покажу як. Перерізуємо помідору навпіл. Так. Вирізуємо долоніжку. І далі нарізуємо такими пластиночками рівномірними. Далі цю пластиночку тако треба нарізати такими от брусочками, розумієте? Невеликими, не товстими, десь приблизно 0,5 на 0,5. Зможете? Будь ласка. Так, дівчата, зрізують. Тільки обережно ж, ви тільки скориночки зрізуєте, бо ви зараз позрізуєте по пів тости, у нас потім не вийдуть такі великі тости. Ви які будете вибирати собі, побільше чи поменше? Побільше, тоді менше зрізуйте скориночку, добре? Тако, дивіться, робіть це вправно, щоб у нас ж більше було. Давай, тільки старайся, добре? Таке тоненько-тоненько зрізати треба скориночку. Так. Ісак, що там сир? Здається? Здається? Він дуже великий молодець, так, він дуже старається. Ви можете покласти один шматочок і поки що дотерти маленький, а потім ще взяти собі. Дотріть уже маленький, щоб він нам не заважав. Так, у вас що там у нас помічниця, тако давай будемо збивати, щоб у нас було яйце, з'єдналося білок з жовтком. Зрозуміли, що потім ми потім змащували наші тости, і вони були рівномірні такі, золотаві, так? І смачні. Я вам допоможу. Так, ще ж треба все ж позбирати. У нас такі будуть убитки. Що це собі ви покидали?
Так нам не вигідно. Дівчата вже теж закінчую, так? Порізувати тости. Давайте їх. Трошечки ще допоможу. Молодець, так, молодець. Поспішаю. Треба все-все перетерти, розумієш? На кухні не повинно бути таких залишків. Треба перетворювати в смачну їжу. Так, бачиш? Молодець. Зазвичай діти люблять обгризати шкоринку, а ми її тут обрізаємо. Нам потрібні м'якенькі тости, так? Так, нам треба м'якенька частина, бо ми зараз її будемо розкачувати. В залежності від форми вона розкачується в відповідному напрямку. Давайте будемо сипати сир у посуд, обережно тільки. Дивіться, щоб воно на нас не висипало, так? Сипайте все-все-все, зачищуйте. Готуємо його вже до з'єднання. А сюди перекладемо помідори нарізані. Приберемо доску. Шинка дотирається. Зараз треба з'єднати сир з майонезом. Беріть, насипайте майонез до сиру. І шинку зараз додамо. І перемішаємо ці три інгредієнти між собою. Це у нас буде начинка. Замість шинки можна обирати будь-яку копчену ковбасу або варену ковбасу теж можна натерти на терці. Вдома, що у вас є під руками, можна використовувати гриби або пасеровані овочі. Буде теж дуже смачно. Дітки, що ви полюбляєте? Дуже добре. А ви що полюбляєте більше? Я люблю більше торт з клубникою кушати. Торт з клубник? Да? Кремом? Так. А хто такий торт робить? Ну, ми покупаємо. Я ж у папи і у мами подивився брата. Вони мені тато ж покупають. Чули дяді і тьоті, в яких роблять мама і тато? Треба зарплати, щоб купити торт з клубницею. Тому не затримайте, дитина чекає торту. Отже, ми вже всі інгредієнти. Так, зараз ми з'єднаємо, да, з'єднуйте шинку з сиром і майонезом. Прибираємо робоче місце, можемо приступати до формування наших тостів. Але це буде трішечки пізніше, тому що зараз ми запрошуємо вас до нашої рубрики «Недільні поради». Залишайтеся з нами, у нас як вдома. В шкільному віці пріоритетною діяльністю дітей стає спілкування, особливо з однолітками. Непорозуміння з однокласниками та друзями можуть негативно впливати на навчальний процес та гармонійний розвиток особистості. Як дізнатися, що у дитини неприємності у стосунках? Якщо в сім'ї панує довіра, якщо всі конфлікти в сім'ї вирішуються розмовами і домовленостями, тобто всі в сім'ї знають, як прийшли справи вдома, як прийшли справи на роботі в школі, то дитина із задоволенням, з довірою розповідає про свої негаразди. Але якщо в сім'ї немає такої звички, як розповідати про свій день, немає бажання слухати, деякі батьки вважають це як каприз, що дитина приходить і починає розповідати, що хтось її образив, хтось її неправильно зрозумів. Якщо ви бачите, що дитина не хоче відверто розповісти вам про справи у школі, будьте мудрішими, задавайте непрямі питання. А що було цікавого? Не треба запитувати саме, що сталося. Можна спитати, як пройшов день, або що тобі найбільше запам'яталося, або що було найсмішнішим за цілий день, або що зробив твій друг сьогодні. І зазвичай дитина, яка любить розмовляти з мамою, яка довіряє їй свої таємниці, вона розкаже, і що зробив друг, і як щось не так сказали, або щось не так зробили. Найпростішим рішенням проблем стосунків з однолітками більшість батьків вважають заборону спілкуватися з ними. Не можна забороняти в жодному разі дітям
не спілкуватися з тими, з ким їм хочеться спілкуватися. Постарайтеся зрозуміти, чому саме дитина товаришує з тим чи іншим. Чому вона саме в цій групі однокласників або одногрупників. Зрозуміти, запрошуйте дітей додому, хай ваша оселя буде завжди відкрита для гостей вашої дитини. Тим самим ви будете спостерігати за тим, з ким вона товаришує, чому саме, які в неї, які в вашої дитини інтереси. Зрозуміло, що батькам болить іноді навіть більше, ніж дитині, коли не складаються стосунки у дитячому колективі. Правильною позицією батьків буде розпитати, чому саме сталася ця суперечка або сварка, з яких причин дитина посварилася із тим, з ким вона спілкувалася до цього. Якщо дитина не хоче розказувати, відмовляється, а потім вже буває таке, що дитина з часом все одно проматує себе в своїй голові, проговорює цю ситуацію і взагалі вони за радістю розказують ці питання, бо вони їх хвилюють. Якщо з друзями вони просто посварилися через якусь дурницю, це слід переступити і пояснити дитині причини цієї ссори зі свого дорослого вже погляду. А ми повернулися до нашої кухні. Отже, сьогодні ми готуємо смачнющі, присмачнющі тости і вже готові працювати далі і вчитися їх робити. Що робимо далі, Аліса Іванівна? Слідуючі треба нам вже обрізані тости. Треба розкачати відповідно за формою. Якщо ви будете формувати у вигляді такого трикутничка, то тоді розкачуємо, щоб був у нас квадрат вийшов за формою. Розкачуємо. Так, ну, бачите, не сильно, бо ви розсипається він. А ми з вами давайте розкачаємо у вигляді такого прямокутничка трошечки. Такого. Поступово, не сильно притискуючи, да, спочатку тако відкачуємо у такий прямокутничок їх. Далі накладаємо начинку. Ви будете далі формувати? Накладаємо начиночку на тост, розподіляємо його і по хлібцю, так, нашому. Посередині вкладаємо шматочок помідори і закручуємо в таку трубочку. Готові тости такі, вкладаємо на змащене деко, змащуємо яйцем і посипаємо кунжутом або насінням льону. Це дуже смачно, поживно і на сніданок дуже буде корисно. Змасіть, будь ласка, деко, і ми будемо викладати наші сформовані тости. Якщо ви будете готувати формувати такими кутиками, то начиночка укладається з одного боку і накривається другою половиною. Ну, це треба, щоб хліб був більш такий рівний і не пошкоджений. Бачите, щоб він не кришився. Обирати. Давайте будемо трубочками закручувати, да? Цей шматочок взагалі розвалився у нас. Давайте подивимося інше трошечки, спробуємо приготувати. Отак. Виходить у вас? Помідорку, да, забудемо з вами покласти. Перекриваємо іншою частиною. Можна буде притиснути тако по краям. Вийдуть у нас такі трикутнички у вигляді тостів. Так, змастило, так? Да? Можна вкладати вже готові тости наші. Формуйте, качайте. Яйце ми будемо змащувати. Давайте на цей бік вам перенесемо деко. Ви будете змащувати? Зможете? Давайте, тримайте пензлик, а ви будете посипати. Давайте? Так, дівчата, розкачуйте тост. Там виходить у вас хлібці? Давайте я, мабуть, порозкачу. Давайте, що в нас все вийшло з вами. Бо вони у вас щось крошаться. Да? Буде сформовані тости, змащувати яйце. Отак щільніше їх притискуйте. Щільніше такої їх притискуйте. Так. Так би склеюєте такої їх.
Так, підходь, роби також. Підходь, не стидайся. Ти допомагаєш мамі на кухні? Змащуйте, давайте яйця. Що ти допомагаєш? Змащуємо їх. Так. Що ви разом робите? З боків теж робите. Жанна, робите щось разом з мамою? Що робите? Горішки, вареники робимо. І Стас ліпить вареники? Так. Бачите, який майбутній чоловік. Дівчата, візьміть собі до уваги. Він вміє ліпити вареники. Перемішала насіння льону з кунжута. І ви беріть, посипайте отако зверху. Такі у нас будуть гарненькі тости. Тільки рівномірно спочатку треба змастити. Анечка, будь ласка, старанно отако змащуй, добре? Щоб все було змащене, щоб було рівномірне і золотаве. Поступово і потрошечки треба просипати, трошечки, розумієш? Небагато. Дуже маленьку таку кількість. Все, досить. На один вже досить. Так, тепер на це посипайте, да, обережненько тільки. На один досить. Треба ж розподілити рівномірно, щоб було. Що у вас виходить, дітки? Як у Елісі Іванівни, вправно все виходить. Де ви цьому навчились? Я всіх бажаючих запрошую до нас на навчання у Миколаївський професійний промисловий ліцей. Ми там з вами будемо працювати, навчатися, готувати і разом будемо якісь такі події, да? Переживати. Щось таке робити. Да. Ліса Івановна переконує, що вчитися там цікаво, а я впевнена, що там ще смачно вчитися. Так, Ліса Івановна? Так, звичайно. Якщо вам подобається готувати, будь ласка, приходьте. Ми вас будемо чекати. Ви щільніше його притискуєте, ви бачите, щоб у вас тісто як було такий, як млинчик, розумієте? Дивіться, шматочок, бачите, що він як склеївся. Тоді краще їх легше скручувати. Накладайте начиночку, розподіляйте помідорки, начиночки. О, так, вже, так, да, більш відповідна форма. І починайте скручувати тої частини, та, що розсипалася, а та, що не сипеться, залишайте більш таку на поверхні, щоб вона перекривала, якщо є такі негаразди. Все в житті буває, да, в нас як вдома, все виходить, да, дітки? Так, ви накладайте, давайте начинку, а дітки будуть помідорки розкладати, щоб в нас було швидше, добре? Допоможете? Давайте. Трошечки, да, насипайте, молодці. Ви добре змащуєте нас поверхню, щоб була вся змащена, да, така, щоб була рум'яненька вона під час запікання. Що? Угу. Давайте я ще вам дам ложки. Ми швиденько будемо розподіляти начиночку, да? Зложити. Якщо маленькі шматочки, то можна додавати ще побільше, також, щоб їх було помідори. Добре, коли велика родина, тоді діло йде швидше. Дивіться, всі стараються, всі щось роблять, і скоро в нас вже буде смачні тости. Так, тости ставимо запікати на 5-7 хвилин при температурі 200-220 градусів. Дякую за роботу, дітки, будемо чекати. Чекаємо не просто, так, чекаємо з користю. Давайте разом переглянемо нашу рубрику «Недільний майстер-клас», якою дізнаємося, чим ще зайняти ручки наших дітей у неділю під час відпочинку. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Дівчатка, скажіть мені, будь ласка, що допомагає дівчатам виглядати привабливо? Сумки.
Сумка ще. Що допомагає бути привабливою, сонечка? Сережки. Сережки, так. Мар'яночка. Браслетики. Браслетик, а ще? Буси. Буси гарні, так? Колечко. Так, а ще? Прическа. Гарна зачіска, так? Гарна? Сукня. Сукня, правильно, дівчатка. Ці всі речі допомагають нам виглядати привабливими. А ще я знаю одна така річ, яка допомагає бути нам привабливими, це туфельки. У вас є туфельки? Так? Так. Ось ми з вами сьогодні будемо робити таку чудову туфельку. Подивіться, розгляньте її. А як ми будемо її робити, я вам зараз розкажу і покажу. Для цього нам потрібен шаблон нашої туфельки. Його можна роздрукувати, знайти в інтернеті. Шаблон квіточки і такий маленький квадратик. Для чого він нам потрібен буде, я вам зараз розкажу. У вас на столах лежать такі шаблони. На них є, дівчатка, подивіться, лінії згину. Бачите, пунктирна лінія. Це означає, що по цим лініям ми повинні зігнути папір. Беру, а допомагати нам цьому буде лінійка. Беру лінійку. Прикладаю і ставлю на лінію згибу. І таким чином згинаємо наші деталі для нашої туфельки. Пальчиком притискаємо ось так. Далі в нас ще є пунктирна лінія. Згинаємо. Так, ось ще є одна лінія, так? Беру, прикладаю лінійку і згинаю. Ми повинні зігнути всі деталі по пунктирним лініям нашої чарівної туфельки. Подобається вам туфелька? Так. Дуже гарна, так? Так. Ось так згинуємо. І от залишила нас ще три пунктирні лінії. Три лінії згину буде. Один. Два. І остання. Три. Третя, так? Лінійку прибираємо. А, ще у нас, дівчатка, ось дві лінії, дивіться. А, ми вже зігнули. Лінійку прибираємо. І ось так пальчиком гарно ми всі лінії згину ось так розгладжуємо. Так, ось. Поки що ми відкладаємо наш шаблон. Беремо ножиці і ножицями вирізаємо квіточку. Це буде прикраса для нашої туфельки. Ось так вирізаємо. Квіточку ми вже вирізали, так?
Ось така в нас вийшла гарна квіточку, відкладаємо. А з маленького квадратика ми зробимо їй серединку. Господи. Як ми зробимо з квадрата кружечок? Зріжемо кути. Молодець, Мар'яна, ми будемо з вами зрізати кути, ось так, заокруглюючи. Повертаємо лівою ручкою наш квадратик, а ножицями зрізаємо і заокруглюємо. Ось таким чином. Раз. Ось так і вийшов у нас кружечок з квадрата. Ножиці кладу на тарілочку, деталі викладаємо ось сюди всі. Беру клей. Намазую клеєм серединку і приклею на нашу квіточку. Ось так. Раз. І приклеїли. Гарно? Подобається? Так. А зараз ми приступаємо до нашої туфельки. Дівчатка, беру клеєм, намазую ось ці два довгих трикутнички. Бачите? У нас є такі трикутнички. Намазую клеєм їх. Зараз ми цю туфельку будемо збирати. Дивіться, щоб ці края. Приклеїли одну сторону сюди трикутничок. Клею беремо, намазуємо багатенько, щоб на туфелька приклеїлась. Пальчиками притиснули. Мар'яночка, дивись. Далі беру другий трикутничок. Ще раз намажу клеєм його, підклею. Теж його складаємо і приклеюємо. Ось так, пальчиком, всередині пальчиками дивимось. Ми притискаємо, щоб гарно приклеїлися. Дівчатка, дивитесь. Далі ми з вами будемо склеювати каблучок. Всередині пальчиками добре розгладжуємо. Міцно ось так притискаємо, щоб воно приклеїлося. Далі беру ось цю частинку каблучка, намазую її клеєм. І накладаю іншу частину на ту, що ми намазали. Притискаємо пальчиком. Зверху на каблучок ми приклеїмо ось такий заднічок маленький, так? Намазали теж його клеєм і зверху ось так приклеїли. Майже туфелька наша готова, так? Чи ні? Так. Що ми ще повинні з вами зробити? Квіточку. Квіточка. Ще склеїти нам потрібно. Ось ці деталі дві, да? Так, беру кінчик, намазую клеєм. І зверху накладаю. Це будуть ніби мотузочки в наших туфельок. Накладаємо одну на одну, дивіться. Бачите? Підклеїмо, якщо погано намазали клеєм. Притиснули пальчиками. І залишилось нас
квіточку. Да. Ось так, намазали клеєм, приклеїли одна на одну, наклали. Дивіться, туфелька наша готова. А тепер беремо квіточку, намазуємо серединку лише квіточки. Ось так, Мар'яна, ти дивишся? І приклеїмо на нашу туфельку. Пальчиком притиснули, добре. Наша туфелька вже готова. Тож пропоную вам, малята, виготовити такі чудові туфельки. Ось такі чудові туфельки у нас вийшли. Спробуйте і ви!
тости наші вже готові, ми можемо приступати до формування і подавання вже нашої страви. На тарілочку. Да, почекайте, зараз я вам покажу декілька варіантів. Обережно тільки дивіться, щоб вони опіклися. Беремо зелений листочок, укладаємо на тарілочку і можемо покласти поряд наш готовий тост. Можна, які у нас такі гарненькі, можемо викладати рівненько, а такі, що пошкоджені, такі більш. Давайте ми їх трошечки якби переріжемо і можна буде подавати дуже гарно такою частинкою їх, да? Огірок дуже добре. Зараз ми з вами будемо його перерізувати. Так. Перерізуємо і будемо прикрашати наші таку страву такими частинками. Можна гарненько їх покласти. Так. І поряд покласти зелень або прикрасити свіжими овочами. Да? У нас є помідори, огірок. Дітки хочуть уже огірок різати. Як варіант, так? Подивіться. Почекайте тільки. Давайте я вам дам доски, да? Ви будете різати. Тільки обережно і гарно, добре? Давайте вам покажу як. Приберіть, будь ласка, ручки. Так, тримайте ножі. Можете проявляти свою фантазію. Давайте огірочок дуже добре тримайте в руках, щоб ви не порізали ручки. Розрізуємо його навпіл. Можна зробити так, навскоси. Першим ми зрізаємо хвостик у нас. Він нікуди не піде. А потім можна надрізати такі тоненькі пластиночки, да? Такі гарненькі. Зможете надрізати? Так, я ж можу. Так, давайте спробуємо з вами. Так. Надрізаючи до кінця, да? Тоненькі пластиночки. І зробимо таке віяло з вами. Давайте тепер відрізали. Так, дивіться, далі ми таку можемо його розгорнути, дітки, дивіться, бачите? Отако притискуєте трошечки, притискуючи, розгорнули і поклали на тарілочку. Зрозуміли, да? Тобто ви можете обрати різні варіанти. Або з помідори можна сформувати трояндочку. Знову ж таки, розрізаємо на дві половини, вирізуємо чашелист. І далі ми нарізаємо на такі пластиночки, теж тоненькі-тоненькі. Стараємося тоненько нарізати, щоб у нас потім вийшла гарненька трояндочка. Розумієте, якщо будуть товсті пластинки, ви не закрутите її. Зрозуміли? Так, половинки нам досить. Таку викладаємо такою стрічечкою. І закручуємо всередину. Трояндочку, притискуючи щільно всі ці пластиночки між собою. Прикладаємо теж на нашу тарілочку, прикрашаємо зеленню і поряд укладаємо наш гарненький. Ми з вами приготували, так? У вас вже готова композиція, можна перекладати, хто хоче, будь ласка. Пробуйте, підходьте. Давайте трошечки таку. Так, рівно тарілочки. Дітки, ви будете прикрашати якось? Можна укладати зелений листочок на тарілочку. Давайте вам, да? Тарілочки, будь ласка. І обережно, старайтеся. Добре, щоб гарно було. Зараз будемо прикрашати, пригощати своїх рідненьких, да? Так, давайте другий варіант, да? Подавання. Бачиш, коли ти рівно різала, дивися, як гарно вийшло в тебе, так? А тут щось не вийшло в нас, так? Можете брати оці такі, ви вже нарізали, дивіться, бачите, огірочок. Так. А листочок, давайте тако розвернемо. А тепер
Поки що за мною платіть. Гірочка, давайте ще візьмемо декілька шматочків. Де ти пішла? Іди до нами, не будемо ж прикрашати з тобою гірочками. Таку тарілочку, дивися, таку будемо укладати. Один до одного. Більший, менший і менший. Знаєш таке визначення? Так? Так, можна тако, да, покласти. Дивись, гарно? Так, дуже гарно. Листочок прикрашаємо, так? Кладаємо гарненько на тарілочки. І дуже гарно треба викладати малюночком якимось. Зробіть так, щоб було гарно. Анечко, який тобі тост давати? Таким куточком чи трубочкою? Трубочкою. Трубочкою? Так. Лопаточку, да, беріть собі лопаточку, обережнички. Зможете чи вам допомогти? Тримайте, да, так. Так, молодець. І треба так от укладати, щоб у нас перекрили, да? Наші малюночок. Тарілочку від них повитирайте, там, де у нас замурзалась вона. Гірочки треба викладати, да, малюночком? Дивіться. Я зробила грибок. А, ви грибок зробили? Або... Ні, це яйки. Я ж так і кажу, да. Вибачте, будь ласка. Що я вам композицію зруйнувала? От. Так, Доню, ти що робиш? Що ти ріжеш? Ти вже нарізала такі дуже великі. Дивіться, якщо в нас тут є дуже багато таких візеруночків. Ванечка, ти можеш ще використовувати ось цього гірочок? Анечка. Дуже гарно виклала квіточку, ти можеш ще десь покласти огірочки. Можеш ще зробити собі віку використати? Дуже добре. Виставляйте собі. О, Анечка, зробила. Давай ми таку зробимо до квіточки. Листочки, да, гарненькі такі. Ось, дітки, ми з вами вже приготували, здобули наші страви, да, гарненько. І можемо запрошувати наших любих рідних. Ну, а поки наші рідні підійдуть, ми з вами переглянемо недільну афішу, з якої дізнаємося, куди ще можна відправитися після нашої програми. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає об 11.00 ранкова зарядка, о 12.00 розважальна дитяча програма, о 15.00 спортивна програма, о 17.00 дитяча дискотека. Театр «Ляльок» запрошує об 11.00 на виставу «Мишкові гулі». Рекомендований вік глядачів – дошкільний. Такі ось смачнющі та гарнющі тости ми приготували і оздобили, але перед тим, як їх споживати, давайте згадаємо, що для цього було потрібно. Для смачного швидкого сніданку нам потрібно хліб для тостів 500 грамів, шинка 500 грамів, сир 300 грамів, майонез 100 грамів, яйце 1, помідор 200 грамів, кунжут, насіння льону. Недільний сніданок добігає кінця, так швидко минув час, але ми за тиждень запрошуємо вас до нас в гості о 9-й годині. Вмикайте телеканал «Миколаїв». Ми обов'язково вам скажемо доброго ранку, прокидайтеся, залишайтеся з нами, у нас як вдома.